9 в Україні. На інтері новини. Я Олександр Просяник. Доброго ранку. 705 випадків коронавірусу зафіксували в Україні за минулу добу. Одужало близько 2000. 51 людина померла. Найбільше заражень у Києві та області, ще на Харківщині та Одещині. Щепилися напередодні понад 80 тисяч українців, із них 60 тисяч другою дозою. Загалом повністю імунізовані майже 650 тисяч українців. Україна готується до запуску цифрових посвідчень про вакцинацію проти коронавірусу. Про це заявив прем'єр Денис Шмигаль. Документ можна буде отримати через портал «Дія». Уже сьогодні цю функцію почнуть тестувати. За словами Шмигаля, український сертифікат повністю відповідатиме європейським стандартам. Український документ повністю відповідатиме вимогам Єврокомісії. Сам документ можна буде згенерувати у застосунку чи на порталі «Дія». В перспективі документ також можна буде отримати у сімейного лікаря. Ми вже ухвалили необхідну постанову Кабінету міністрів, яка визначає порядок використання таких сертифікатів. Наша мета – повернути українцям можливість безперешкодно подорожувати світом. На фронті за попередню добу зафіксували 10 порушень режиму тиші. Біля Новгородського ворог застосував БМП та міномети 82-го калібру. Неподалік Новоселівки «Золотого-4» атакував українські позиції з гранатометів. Втрат немає. На Луганщині наші бійці знищили ворожий безпілотник, який перетнув лінію розмежування. Військові з України, США і Великої Британії напередодні демонстрували свої вміння на литовищі в Миколаєві. У рамках навчань «Сібриз» вони відпрацьовували повітряні маневри, ураження наземних цілей, евакуацію поранених і стрибки з парашутом. Усе бачила Марина Михайловська. У небо здіймаються два морських вертольоти амфібії Мі-14. Їхнє завдання – виявити та знищити підводні човни противника. Далі модернізований Мі-8 з групою спецпризначення евакуює поранених, а з літака Ан-2 десантуються авіаційні рятувальники. На цьому етапі тренувань свої бойові навички демонструють підрозділи військово-морських та повітряних сил, сухопутні війська та прикордонники. На авіацію покладається це пошкорятувальне забезпечення, медична евакуація, викриття надводної обстановки, викриття повітряної обстановки, а також забезпечення дій кораблів в морі, а також забезпечення наземного компонента. Це перевезення особового складу, десантування як парашутним, так і безпарашутним десантуванням, а також імітація вогневого прикриття наземного компоненту. Дії українських військових супроводжують винищувачі британських королівських ВМС. І це вперше в історії «Сібризу». А от пілоти зі Сполучених Штатів демонструють можливості морського патрульного літака «Пі-8». Я стежив, з яким запалом українські підрозділи виконували показові польоти. І все це дає нам змогу зрозуміти, що ми наближаємося до взаємосумісності і відпрацьовуємо ці елементи дуже успішно. Повітряний компонент відповідає загальній легенді навчань. За її основу взяли реальний досвід окупації Криму. Тільки цього разу, ймовірний противник кинув око на острів Зміїний, Тендру та Бесарабію. Наша авіація спільна з авіацією країн-партнерів і інших видів військових вооружених сил України та складових сил оборони відпрацює спільні дії для того, щоб потім під час активної фази навчань виконати поставлені завдання. Відпрацювання спільних дій авіації організатори оцінили схвально. Самі ж льотчики наголошують, взаємодія на міжнародних навчаннях неабияк корисна. Є можливість ознайомитися з повітряними суднами інших країн та обмінятися досвідом у роботі. Марина Михайловська, Олексій Уманський, новини, телеканал «Інтер», Миколаїв. Сьогодні о 16:00 відбудеться позачергове засідання Верховної Ради. В порядку денному 9 питань. Депутати пропонують внести зміни до держбюджету, щоб виділити гроші на ремонт культурних пам'яток. Також розглянуть закон про корінні народи України, а ще документ про так звану деолігархізацію. Офіційно він звучить як запобігання загрозам національній безпеці, пов'язаним з надмірним впливом осіб, що мають значну економічну або політичну вагу в суспільному житті. І ще низку законів у сфері економіки.
Закон про ринок землі від сьогодні чинний. Тепер можна купити сільгоспугіддя, проте не більше, ніж 100 гектарів одні руки. Щоправда, таке право мають лише громадяни України. Продавати землю, яка перебуває у державній чи комунальній власності, не можна. Орендарі, які наразі винаймають у селян їхні паї, мають переважне право на викуп, якщо домовляться з власником. Такі обмеження діятимуть 2,5 роки. Після цього право на придбання землі матимуть юридичні особи, але не більше, як 10 тисяч гектарів. Ліси під відеонаглядом на Волині. Лісівники встановили десятки камер, щоб запобігти пожежам. Торік лише в цьому регіоні вогонь знищив 90 гектарів зелених насаджень. А нині в Україні через спеку найвищий рівень пожежної небезпеки. Як сучасні технології допомагають у охороні лісів, розкажуть мої колеги. Зараз небезпечно тим, що в будь-яку минуту може бути вспишка. Спекотне літо додало роботи лісівникам. Цієї пори пожежа в лісі може спалахнути навіть від звичайного уламка скла. Пожежі можуть виникати через різні причини. І через підпали людей вмисні, через неумисні підпали це від вогнища в лісі. Недопалок, сірник, можливо, де відблиск піти від пляшки. Лише торік на Волині лісові пожежі завдали збитків на мільйони гривень. Цьогоріч, аби попередити біду, волинські ліси взяли під відеонагляд. 100% територія лісів покривається камерами. Взагалі одна камера має радіус дії 15 кілометрів. Тобто нас камера камеру перекриває. Ми бачимо кожен куточок нашого лісу. Камери встановили на пожежних вежах заввишки понад 30 метрів. Раніше там чатували лісники, а тепер оперативний черговий бачить усю картинку, як на долоні, просто з кабінету. Якщо пожежа піднімається дим, там буквально за хвилин 5-10 дим піднявся, я зразу дзвоню, щоб поїхали, провірили їх. Ракурс них до 30 кілометрів, бачать вони, навіть захоплюють Рівненську атомну станцію. Щойно відніється дим, на місце одразу мчать пожежні. Загалом в області за лісами стежать майже півсотні камер. Є ще й квадрокоптери. Завдяки електронним помічникам цьогоріч виявили уже понад 30 займань. Лише 2 в лісах, решта у сільгоспугіддях. От зараз будуть жнива. Це відпалюють теж дуже багато випадків, що з поля от солому палять і воно переходить в ліс. Нині по всій Україні високий рівень пожежної небезпеки. Палити багаття в лісі заборонено. Тому вздовж доріг лісівники облаштували сотні ось таких рекреаційних пунктів. І хоч на них є спеціальні місця для вогнищ, відпочивальників просять багаття обов'язково гасити. Затушити можна різними навіть підручними засобами. Це і залити водою з пляшки. Залити, проконтролювати, щоб воно не іскрило і щоб не було вогню. Якщо немає води, чи засипати піском. На протипожежні заходи у Держлісгоспах Волині витратили 4 мільйони гривень. Сніжана Сидорук, Микола Василюк, новини, телеканал «Інтер», Волинська область. Реєстрація електронних кабінетів вступників почалася. Вони необхідні, щоб подати електронні заяви для вступу. Триватиме цей етап 2 тижні. Далі з 14 по 23 липня онлайн-заяви прийматимуть у вишах. На бюджет можна подати 5 заяв, на контракт – 30. До 28 липня вищі навчальні заклади мають сформувати рейтингові списки абітурієнтів і оприлюднити перелік рекомендованих до зарахування на бюджет. У серпні вступники зможуть подати оригінали документів. Також відбудеться зарахування на контрактні місця і переведення на вакантні бюджетні. Від сьогодні у Києві зростає вартість паркування, і уникнути сплати буде складніше. На вулиці вийде посилений рейд інспекторів. Забиті автівками двори і щільно заставлені тротуари, так, що пішоходу не пройти. Звична картина в Києві. І якщо в центрі з цим борються евакуатори, щомісяця забираючи на стоянку по 300 авто, то... Чим далі від центру, тим, відповідно, більше порушення. Люди дозволяють собі навіть у дворах вставати повністю на тротуарах і повністю перекривати рух. Нині година в центрі коштує 10 гривень. З липня буде до 35. Місто поділять на зони. У прилеглій до центру постояти вздовж дороги коштуватиме 25 гривень. А в спальних районах – 5. Вихідні, святкові та ніч – як бонус. Безкоштовне паркування. А ще планують надати знижки для постійних користувачів. Від 30 до 60%, якщо купуєш абонемент. Дмитро, свідомий водій, каже, з розумінням ставиться до підвищення. Ціни ростуть, інфляція в країні. Це більше питання не до міської влади.
Нині в столиці можливий лише безготівковий розрахунок за користування паркомісцем. У минуле відійшли доволі зручні для водіїв паркомати. Лучше через термінал, якщо були б, як вони, паркомати. Вот. Но они есть, но они не работают. Їхнє місце охоче посіли люди в жилетах. Я зустрічав не паркування, а асистентів по паркуванню, котрі підходять до будь-якого місця, одягають жилет, допомагають, немовби, припаркуватися, випускають автівку, перекривають рух і беруть за свої послуги теж 20, 30, 50 гривень. Ці гроші, котрі ви сплачуєте, вони не йдуть на благо країни. І саме через них від паркоматів, пояснюють в інспекції, вимушено відмовились. Вони неефективні. Саме ці люди і псували їх, вони їх виводили з ладу, тому що невигідно було, щоб людина підходила до паркомата. Агресивно можуть відреагувати і на відмову платити, попереджає Михайло. Чесно кажучи, ні разу не платив, я ж говорю чисто із-за того, що я там не залишаю машину. Тому що вони умні люди і можуть ще в придачу покалечити машину, якщо не заплатиш. Та легковажно сплативши 20 гривень такому шахраю, водій згодом отримував ще й у 10 разів більший штраф. Привчимо себе виходити з свого транспортного засобу і не давати ніякі кошти невідомим особам. Взагалі нікому не давайте кошти, тому що тільки безнальна оплата зараз на даний момент існує в Києві. І вони просто самі зникнуть з вулиці. Тож за підвищеними тарифами краще сплатити. Адже разом із новою ціною на вулицях з'являться інспектори, які перевірятимуть припарковані автівки. В інспекції визнають, донині для контролю порушень людей не вистачає. Але нещодавно набрали новий склад. І згодом парламент планує наділити їх додатковими повноваженнями. Вони зможуть штрафувати за незаконне паркування на місцях для інвалідів. Ірина Баглай, Богдан Савруцький, телеканал «Інтер». У світі за останню добу понад 380 тисяч хворих на коронавірус. Найбільше у Бразилії, Індії та Колумбії. Померли майже 8 тисяч. За повідомленням агенції Bloomberg, у світі вже зробили понад 3 мільярди ковід-щеплень. Заможні країни вакцинуються в 30 разів швидше, ніж бідні. У Туреччині дозволили вводити третю дозу противірусного препарату. Йдеться про людей, кому за 50 років, а також медикам. Франція з 7 липня запроваджує платні тести для іноземних туристів. Вартість ПЛР обстеження 49 євро, на антитіла 29. Обов'язкове тестування передбачено для мандрівників із країн червоної зони. Україна до неї не входить. Електронні ковідні сертифікати від сьогодні запрацюють у Європі. Це цифровий документ, в якому будуть дані про щеплення, негативний ПЛР-тест або ж позначка про те, що власник нещодавно перехворів на коронавірус. Подорожувати Європою з ковідним паспортом зможуть жителі ЄС і Шенгенської зони. Крім того, посли країн Євросоюзу розширили перелік так званих безпечних країн. Їхні громадяни мають право вільного в'їзду в ЄС. Додали 11 держав, зокрема Молдову, Азербайджан, Вірменію. Україну переліку немає. Наші футбольні фани не зможуть прилетіти до Риму на матч проти Англії через пандемію ковіду. В Італії заборонено перетинати кордон туристам з держав Е-групи, до яких зараховано і Україну. Про це повідомили у посольстві нашої держави в Італії. Матч чвертьфіналу Євро Україна-Англія відбудеться 3 липня на стадіоні Олімпіко. Початок телевізійної трансляції о 22:00 за Києвом. До 18 зросла кількість жертв внаслідок обвалу будинку в американському штаті Флорида. З-під руїн дістали тіла двох дітей. Я нагадаю, тиждень тому в окрузі Майами-Дейд упала частина 12-поверхової будівлі. Під уламками досі перебувають 147 людей. До їхніх пошуків, окрім місцевих, залучили також рятувальників з Ізраїлю та Мексики. Кінець 7-го дня. Пошуково-рятувальні роботи тривають. Мені дуже боляче повідомляти вам, але ми виявили ще 2 нових тіла в руїнах. А це означає, що загальна кількість жертв зросла до 18. Також із великим сумом, справжнім болем, я мушу сповістити, що 2 з них були дітьми 4 і 10 років. Джо Байден оголосив деталі масштабного плану модернізації країни, на який виділять понад трильйон доларів. Куди насамперед спрямують ці гроші, Дмитро Анопченко дізнавався плани нової владної команди.
Цей план – візитівка Байдена, як велике будівництво в Україні. Завдяки перебудові демократи хочуть два в одному – і країну до ладу привести, і підняти рейтинг нової команди. На що витрачатимуть гроші? Це понад трильйон доларів. Президент оголосив у Вісконсині, презентуючи свій грандіозний план. По-перше, пообіцяв швидкісний інтернет по всій країні. Наразі він відмінний у великих містах, але в глибинці проблеми. Другий крок – найбільші в історії США інвестиції в громадські перевезення. Міжміські автобуси, потяги, швидкісні електрички, як обіцяє президент, з усіх куточків країни. І особливо з маленьких міст люди зможуть діставатися на роботу швидше, дешевше і комфортніше. Перевезення стануть безпечнішими, швидшими і доступнішими. Більше можливостей у цій сфері означає ширший доступ до високооплачуваних робочих місць. А отже, і зарплати підвищаться. Байден також обіцяє надати пріоритет електромобілям. Мовляв, Китай – світовий лідер за їхньою кількістю, а Штати тільки на 8-му місці. А ще перевірити і замінити труби по всій країні – від водогонів до каналізації. І можна тільки уявити, наскільки це масштабний процес і скільки робочих рук знадобиться. Довжина наших трубопроводів – тисячі миль. І переважній більшості з них – уже понад 60 років. А частині – навіть 80. Тож багато труб протікає. Водночас президент просить ще 2 мільярди на так званий план перемирення. Це здебільшого підтримка родин. Але тут уже конгресмени саботують. Якщо на перебудову ще готові дати кошти, то фактично роздавати гроші бідним республіканці не хочуть, а їхні голоси потрібні. Все це чудово, але на велике будівництво по-американськи, звідкись треба гроші взяти. І президент Байден у цій своїй же промові попередив, він збирається, як сказав президент, трішки підвищити податки для американців. Втім, не для всіх, а для середнього класу і багатих. Тих, хто заробляє на рік більше 400 тисяч доларів. Єдине, від чого вдалося відбитися, це податок на пальне. Саме з нього, збираючи по кілька центів з галона, економічні радники нової адміністрації пропонували фінансувати масштабні ремонти. Проте тепер президент заявив, на цей крок не піде. Американці за час карантину і без того заплатили достатньо. З Вашингтона Дмитро Анопченко, Андрій Раман, Американське бюро телеканалу «Інтер». Перший міжміський політ на летючому авто відбувся в Словаччині. Там випробували автомобіль-трансформер. Він може їхати і летіти. За 2 хвилини розгортає крила, прикріплені до боків, і з розгону здіймається в небо. За 35 хвилин транспорт здолав відстань у 75 кілометрів між містом Нітра і аеропортом Братислави. Працює на звичайному бензиновому двигуні. За словами інженерів-розробників, крилатий автомобіль здатен підніматися на висоту 2,5 кілометри і перевозити 2 людей загальною вагою до 200 кілограмів. Як розвиватимуться події, дивіться вже у випуску «Опівдня». А в мене поки що все. Гарного вам дня і до зустрічі завтра зранку.